Вже незабаром площа Перемоги та алеї парку Придніпровського будуть наповнені юрбою молодих, креативних та творчих людей. Продовження циклу наших сюжетів щодо різновидів спорту на цьогорічній екстрем-зоні сьогодні ми розкажемо про стріт-сокер, стрітбол та новинку фестивалю «Пляжний волейбол». Все менше і менше залишається днів до початку всеукраїнського фестивалю «Екстрім-зона», який буде приймати наше місто Кременчук 28 травня. Сьогодні бачимо, йдуть роботи по облаштуванню нового волейбольного майданчика для пляжного волейболу. Це новий елемент інфраструктури в нашому місті. І тепер вже навіть на пляжі біля парку Придніпровського, біля центральної алеї, може кожен кременчужанин взяти участь, провести гарно дозвілля, пограти у пляжний волейбол. Офіційне відкриття майданчика відбудеться 28 травня на екстрим-зоні. А які будуть правила змагань та як кременчужани можуть взяти у них участь, нам розказав директор ДЮСШ номер 2 Станіслав Шаляпін, який буде головним волейбольним суддею фестивалю. Соревнования будуть починатися в 10 часов, але вже 8:45 нужно проходити мандатну комісію, зареєструватися. І будуть проводитися і мікси, це мальчик і дівчинка, або дві дівчинки. Предварительно заявки можна подавати в спортивну школу по вулиці Миколи Золодяка, 5. Окрім волейболу, на екстрим-зоні вже традиційно будуть представлені такі види спорту, як стріт-сокер та стрітбол. Ми традиційно чекаємо кращих стрітболістів міста Кременчука взяти участь у змаганнях. Вони пройдуть у трьох вікових категоріях. Серед дітей до 14 років буде категорія 15-17 років і буде старша категорія – це учасники віком старше 17 років. Ми знаємо, що в цьому році фестиваль «Екстрім-зон» буде приймати вже нова сучасність. Часно оновлена центральна алея парка Придніпровський, і, зокрема, на ній будуть встановлені три майданчики для стрітболу, на яких відбудуться ці змагання, тому всіх запрошуємо. Традиційно у нас реєстрація з 9 години ранку, о 10 офіційне відкриття і початок стрітболу о 10:30. Одна з наймасовіших локацій на фестивалі – це змагання зі стріт-сокеру, це вуличний футбол, який проходить на спеціально облаштованому майданчику. В цьому році, як і на минулій екстрем-зоні, це буде перехрестя вулиць Ігоря Сердюка та Дажадова. Раніше це Жовтнева і Жадова. Традиційно в рамках проведення цих змагань будуть визнані також ще кращі гравці в індивідуальних номінаціях. Це, зокрема, і кращий захисник, кращий нападник, кращий бомбардир, кращий гравець і наша традиційна номінація «Черевник м'яча». Нагадаю також, що у нас стрітбол – це заявка з 4 осіб, команда складається з 4 осіб, 3 з них грають на полі, 1 на заміні. Футбол в цьому році буде проходити по такій системі. Заявка складає 6 осіб, в полі грають воротари 4 польових гравці і 1 на заміні. А всім бажаючим долучитися до змагань цьогорічної екстрим-зони ми нагадуємо, для участі потрібно заповнити заявку у спільноті заходу в соціальній мережі ВКонтакті чи завітавши до молодіжного парламенту Кременчука. Тож запрошуємо усіх містян долучитися до цьогорічної екстрим-зони і завіряємо, що на цьому багатогранному фестивалі кожен знайде щось своє. Захід розпочнеться вже у цю суботу, 28 травня о 10 годині ранку.